Є ще питання, яке цікавить мільйони людей. Щонайменше 6 мільйонів подивилися відповідь Полякової Кіркорову. А що відповів Кіркоров на звернення Полякової і чи відповів? Він не відповів, і якщо чесно, я вважаю, що ці люди взагалі повинні зникнути з нашого Всесвіту. Ми не повинні знати їх фамілій, ми не повинні знати їх пісень, ми не повинні про них навіть згадувати. Їх для нас немає, тому що друзі, вони знаються в біді. І коли ми попали в біду, коли вся Україна, яка носила його на руках, набивала йому Палац Україна, по 8, по 14 концертів несли йому, як до мавзолея, ці вінки з квітками, розумієте? І після цього отак нічого, ні одного слова не сказати тому народу, який його обожнював. Тому давайте про нього забудемо. Нема, все, нема. Так, був але... Філіп, та й зник. Та й здувся. Був та й загув українською. Так, але ми маємо нескінченний перелік російських артистів, які отримали звання, винагороди, є почесними, перепочесними, ну і так далі. З цим теж треба щось робити. Ну, переглядати оцей список почесних і перепочесних і крепко думати, напевно, що кому що вручати. Або скасовувати і забирати усіх, або, ну, варіанти. Чи обговорюється це в арт-тусовці? Це обговорюється. Нам на це глибоко повинно бути начхати. Про те, які нагороди. Нам треба, щоб зараз ми вистояли, ми вижили. І давай, я ж кажу вам, давайте про них забудемо. Просто забудемо і все. Ще про них згадувати, щоб писати їх імена або звідкись їх видаляти. Давайте забудемо про них назавжди.